Своїх справжніх батьків Дмитро Ларін не пам'ятає. Все, що про них знає, те, що вони залишили його. І в 4 роки опинився в інтернаті. Навіть ім'я та прізвище дали вже там. А потім Дмитра усиновила бездітна працівниця інтернату, яка пожаліла від людського хлопчину. У мене от з дитинства було, говорить, обіжене таке состояние, ну, в плані обозленості, да, може, якийсь такий волчок такий маленький. Вона говорить, що коли тебе привели, ти, говорить, знав тільки два слова – шашлик і водка. Ріс хлопець дуже неслухняним. З кожним роком у прийомних батьків зростали проблеми з Дімою. Кілька разів його виганяли зі школи, і він ледь її закінчив. Я дуже любив нарушати всякі устої, всякі там запрети. Я думаю, ну, нельзя так нельзя, я пойду і зроблю. Хоча й батьки намагалися наставити Дмитра, друзі впливали на нього значно більше. І з роками пригоди набували серйознішого характеру. Очень много воровал в детстве, то есть и воровал у своих, ну, у родителей, воровал дома, воровал везде, где можно было воровать. Крадіжки, наркотики. Мати стомилася від такої поведінки, тож жінка купила йому квиток в один кінець та відправила до Росії. Вона мені дала адрес прийомного отця. Говорит, вот, ну, он там жил, вот, в Воронеже, вот, вот по этому адресу, если, ну, ты сможешь, найди его, может, он тебе чем-то поможет. Та колишньому прийомному батьку було байдуже до нього, адже він давно пішов із сім'ї. И он говорит, а чё ты приехал? У меня, говорит, новая семья, уже свои дети, говорит, от тебя я отказался давно, говорит, вот что ты приехал. Было досадно, потому что я понимал, что я в чужой стране, я никого не знаю. Ну и я еще не настолько был, да, там, взрослым, таким самостоятельным, ну, еще пацан. И для меня это было немножко шоком, потому что я думаю, ну как это, я приехал, и мне даже вот вообще ничего никак. Без грошей, житла і знайомих Дмитро пристрастився до горілки і швидко зрозумів, що вижити зможе лише завдяки криміналу. Серед бандитів він марно намагався заповнити почуття самотності, знайти хоч якусь підтримку. Я прекрасно розумів, що любой какой-то серйозний розвал, я буду крайній і з мене ще й спросять. Я навіть не довіряв своїм, і це було вполне нормально, хоча вважався серед них своїм. Ідучи на справу, хлопець зазвичай для хоробрості випивав і курив наркотики. Так і цього разу, коли його компанія підійшла до магазину. Що я курив і не хотів сигарети заходити. Ну, уходя, один із там лідерів, вот, він передав мені пакет, говорить, поки подержи у себе, ну, зараз я заберу, ми швидко. Я прекрасно розумію, що опасний пакет. Ну, я уже продуманный в этой теме, но он мне его уже передал. Я не могу ему вернуть обратно или кинуть. В пакунку были наркотики. Дмитра одразу схопила милиция. Первый суд и сразу срок. Як вийшов із в'язниці, поїхав в Україну. Знайшов компанію і повернувся до кримінальних справ. А коли через них втратив роботу і кімнату в гуртожитку, подався до прийомної матері. Та на старій квартирі її вже не було. Приїхав додому, дзвоню в двері, мені ніхто не відкриває. Звоню к соседке, говорю, а где мать? Она говорит, она уже уехала давно. Говорит, продала квартиру, а контакты какие-то оставила. Она говорит, ні, нічого не оставила. Дмитро не міг подумати, що вона так вчинить. Адже весь час хлопець періодично телефонував матері, щоб повідомити, що з ним все гаразд. Сів на лестничну площадку і дуже було грустно. Тому що я аналізував, думав, во-первых, я вже в проблемі був. Уже тяжело было, опять документы потерял, посеял, и еще этот запой. И думал, хоть единственный момент, да, вот где-то хоть, ну, восстановиться, или хоть кто-то бы помог, и того нету, все. Тепер він відчував, що насправді нікому не потрібен. Впала його самооцінка, і Дмитро почав деградувати. Ночував по підвалах, їв зі смітників. Перебуваючи у великому розпачі, хлопець зайшов до православного храму. Подошел к кому-то попу и говорю, может, заберете меня куда-нибудь там. Я вам буду там что-то делать, работать, бесплатно. Мне главное, чтобы вот, ну, из этого, вырваться из этого. На что, в принципе, мне сразу сказали, так, давай, иди отсюда. Йому нікому було розповісти про свою біду. Навіть знайомі соромилися признавати Дмитра. І щоб забутися, він сильно пив. Допився до того моменту, коли, якщо ти вовремя не опохмеляєшся, все, починається от цей похмільний синдром, коли у тебе давлення просто зашкалює вище чоловічих факторів. І все, можна просто, як говориться, умереть. Тільки із-за того, що, ну, вовремя не випив. А вовремя випити – це значить, як мінімум, завжди мати денежку на похмілку.
Якось Дмитро не зміг вчасно похмелитися, і в нього стався приступ епілепсії. Я валявся в приступі, уже весь фіолетовий, і всі люди просто від мене обходили стороною, вот, і нікому. Кому нужен бомж, як говориться, з епілепсією? Але один чоловік зупинився. Він привів брудного і смердючого Дмитра до тями, а потім забрав до себе додому. Як виявилося, незнайомець був християнином. Згодом він запросив хлопця на служіння в церкву. Маючи гіркий досвід з одним із священників у православному храмі, Дмитро побачив інших християн. Я чітко побачив різницю між релігією і християнством. І замітив її в відносині. Посторонні люди, які мене знайшли на вулиці, уже в присмерті, які мене не тільки відкачали, а підняли, відчухали, вимили і намагаються мені допомогти. Я говорю, это два совершенно разных каких-то таких вот примера. И вроде они все христиане. Ці віруючі запропонували Дмитру поїхати в центр для реабілітації. Чоловік погодився, навіть не розуміючи до кінця на що. Он задав очень странный вопрос. Говорит: "Ребята, а где же удочки?" Я говорю: "Зачем удочки?" Он говорит: "Ну как, мы же едем на рыбцентр". То есть он до конца ещё даже не понимал, куда он едет. В центрі реабілітації він повірив в Бога і одного разу почув від пастора слова, які його вразили до глибини серця. І він мені прочитав містописання, по-моєму, Єзекіль. Ну, в общем, там, де говориться о том, що даже если родная мать забудет грудное дитя своє, то, говорит Господь, я не оставлю тебя. І от він мені це сказав, у мене буквально за минуту перед глазами пролетела вся жизнь. Через как раз общину, через церковь я начал получать, ну, можно сказать, внимание, да, какую-то поддержку, ободрение. Вот когда ты понимаешь, что ты часть чего-то, а не сам по себе. Сьогодні Дмитру 30 років. Останні 9 з них він з Богом. Тепер у нього немає проблем зі здоров'ям. Він працює на перспективній творчій роботі дизайнером і має люблячу дружину. І от этот вот контраст моєї житті і праведної і чистої житті, да, в третьому поколінні християн моєї жінки, от як Бог совмещає от ці речі і делает із этого просто что-то мега нове. У меня сначала было такое ощущение странное, у меня не укладывалось в голове, как человек, которого вот, ну, знаю, может, относительно недавно, да, совсем немного, вот насколько он вот сейчас и с такой историей, как это может вообще поместиться в одну жизнь, ну, как это может быть, происходить с одним человеком. Для меня это было непонятно, и это я понимала, что это чудо просто. Он полностью меня поднял, отряхнул, омыл, переодел, и дал мне инструкцию к жизни и показал путь. Для меня в моей жизни каждое его благословение – это огромная награда. Это просто проявление его милости и благости, потому что я был недостойный.